Мерай Керрі, не позаздриш? Мало того, що у поп-діви і без того не найкращий період в житті через розлучення із чоловіком та нещадну критику фанів, так її ще й до суду тягнуть. Проти співачки позивається її колишня асистентка. Чим же насолила артистка своїй робітниці? Зараз дізнаєтесь. 49-річна жінка, яка працювала на Мираю, починаючи з березня 2007-го, скаржиться на жадібність зіркової роботодавиці. Вона запевняє, що працювала у Керрі 16 годин на добу, 7 днів на тиждень. Обов'язків у позивачки вистачало. Вона відповідала на телефонні дзвінки, пакувала валізи в дорогу, займалась шопінгом, допомагала прибиральницям, а ще була зобов'язана виконувати усі примхи Мираї. Її робочий графік був настільки напруженим, що іноді у жінки не вистачало часу на обід, що вже говорити про повноцінний сон. Та працівниця не скаржилась і сумлінно виконувала всі доручення селебрітіс і навіть працювала понаднормово. Таке положення речей влаштовувало обидві сторони. Усе змінилось, коли асистентка усвідомила, що Керрі не збирається оплачувати понаднормові, а це приблизно 40 годин на тиждень. Домовитись зі співачкою жінці не вдалося, і у червні цього року вона припинила із нею співпрацю. Та образа на зіркову роботодавицю залишилась, і вже колишня асистентка вирішила поквитатись із Мираєю. Вона звернулась до суду і вимагає повернути їй гроші за понаднормову роботу. У яку суму позивачка оцінила свої збитки, наразі не повідомляється, а Керрі позов поки не коментує. Зазначимо, крім асистентки, проти виконавиці позивається ще й фотограф. Йому замовили фотосесію, і коли вже було усе готово, зірка несподівано відмовилась від його послуг. Чоловік одразу ж звернувся до суду, оскільки на підготовку до зйомок він витратив шалені гроші. Позивач хоче повернути назад свої 150 тисяч доларів. Але адвокати Мираї кажуть, що не дадуть ні копійки, оскільки ніхто не заганяв фотографа у рамки, тож не варто було квапитись із витрачанням грошей. На чиєму боці правда, вирішуватиме суд.